Ми продовжуємо підсумки дня. Я ж нагадаю, що з нами на скайп зв'язку керівник енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. На студії член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко. Ми продовжуємо наш ефір. І в даному ракурсі знаємо, що ситуація також непроста і в іншій сфері, тому що побачили тільки на новину, так що насправді є саме заява так від Кабінету міністрів, так зокрема зі сторони Міненерго, про необхідність звільнення керівника гендиректора «Укргідроенерго». Так, пане Юрію, скажіть, будь ласка, як вважаєте, в чому може бути істинна причина таких можливих кадрових перестановок? Ну, на жаль, я про цю новину так само, як і ви сьогодні, дізнався з інтернету. І певною мірою для мене це стало сюрпризом. Але моя відповідь на це питання, вона буде наступною. Мабуть, є сенс все ж таки дочекатися розгляду тих претензій, які, я переконаний, в цьому листі, якого я не бачив, точно озвучені. Значить, є цивілізований спосіб об'єктивно розібратися в ситуації, і якщо дійсно результати того аудиту, про який згадується, значить, зафіксували численні багатомільярдні порушення, і вони підтвердяться, то безумовно, що підстави для того, аби робити організаційні висновки, будуть. Але, пане Юрію, ми пам'ятаємо, що «Укргідроенерго», вона нарощувала свою, взагалі, системну роботу, вона покращувала свої фінансові результати. Ми пам'ятаємо, що вона перетворилася на прибуткову компанію за останні роки. З точки зору фінансово-господарських показників діяльності «Укргідроенерго», особисто в мене ніяких питань немає. На мій погляд, компанія досить динамічно розвивається. І, на мій погляд, в правильному абсолютно напрямку. Ну, єдине, що я ж не можу своєю оцінкою, своїм, власне, відношенням до того, що робиться компанією, значить, дати, наприклад, оцінку реальним результатам аудиту. Значить, це ж все ж таки не тотожні поняття. Це розчищенням, як то кажуть, дороги для іншого кандидата, більш, як то кажуть, важливого для певних осіб, наприклад, які зловживають на ринку. Ми вже це проговорювали в попередній частині. А давайте подивимося, як будуть події розгортатися і чим вони закінчаться, власне. Значить, я переконаний, що рішення буде прийнято об'єктивне. Ну і враховуючи, що вже звернення має місце, сподіваюся, що в досить короткий проміжок часу. Пане Володимире, дуже коротка до вас ремарка. Яка ваша позиція? Наскільки взагалі вірогідне звільнення гендиректора «Укргідроенерго» і яка можлива причина цього взагалі звернення Кабміну? Ймовірність мені важко, значить, підрахувати. Причин на сьогодні я не бачу якихось, тому що компанія працює добре. Єдине, що можливо, компанія «Укргідроенерго» критикує достатньо серйозно і обґрунтовано діючу модель ринку електричної енергії, яка зараз існує, особливо ПСО, да? Тобто і вказує на те, що згідно цієї моделі ПСО у державних компаній «Енергоатом» і «Укргідроенерго» можуть виникнути дуже серйозні проблеми. Можливо, ця критика комусь і не сподобалась. Тобто, виходить, якісь дії «Укргідроенерго», їхні позиції, вони стимулюють на те, щоб все ж таки якось зробити так, аби людину прибрати зі своєї позиції, так? Можливо, хтось потрібен більш ручний, як це відбулося з інспекцією ядерного регулювання. Да? Тобто там не подобалась людина, яка, в принципі, слідувала правилам і закону ядерного регулювання, назначила більш таку зрозумілу, понятну людину, яка, по суті, підпорядкована компанії «Енергоатом», яку вона ж в першу чергу має і інспектувати, і слідити, щоб вона нормально працювала. Тобто такі фокуси, на жаль, у нас на ринку не дивина, і це не сприяє розвитку ринкових умов і стабільності, і не сприяє зниженню корупції. А як вважаєте, чи не вважає, наприклад, міністр енергетики, а те, що насправді голова «Укргідроенерго» може створити конкуренцію йому, зокрема, щодо тієї ж самої посади очільника енергетичного відомства? Ну, справді ця посада нікому не потрібна, вона не цікава, оскільки на сьогодні Міністерство енерго мало чим на що впливає, мало на що, значить, може щось робити таке практичне. Це не думаю, що ця посада
вона більш цікава міністра енергетики, ніж посада керівника «Укргідроенерго». Тобто не така вона приваблива, як здається, посада керівника «Міненерго». Добре, а якщо говорити далі, будемо йти до ситуації з приєднанням до європейської енергетичної системи, так, в даному випадку пам'ятаємо, що наприкінці цього місяця має працювати наша система в ізольованому режимі. Пане Юрію, от бачимо дуже багато неоднозначних таких заяв, начебто все-таки ми можемо не впоратися з цією історією, тому що бачимо і дисбаланси на ринку нашому, так, енергетичному, і в даному випадку, якщо так буде, наприклад, так, погана погода, а саме цей місяць лютий, він не такий більш переломніший, так, може не спрацювати, зокрема, споживання, може не, все ж таки, наше навантаження не спрацювати достатнім рівнем. Як ви бачите цю ситуацію? Наскільки взагалі це критична може бути історія для нас? Давайте почнемо з початку відносно того, що в кінці лютого має відбутися, значить, факт роботи в ізольованому режимі. Хочу сказати таке, значить, там, в принципі, вже в білоруських засобах масової інформації прозвучала навіть дата, значить, коли цей період, власне, має розпочатися. Скажу так, в робочому порядку ці дати, вони вже є погодженими кілька місяців тому. От. Але по регламенту факт підтвердження роботи в ізольованому режимі, він здійснюється за 7 днів до його початку. Відповідно, відповідаючи на питання, чи буде ізольований режим роботи енергосистеми України, значить, давайте дочекаємося, значить, там, найближчого тижня, впродовж якого буде прийнято рішення, отримано підтвердження, ну і, власне, значить, підтверджено сам факт такої роботи. На мій погляд, трошки білоруські колеги поспішили, тому що, власне, от по регламенту оприлюднення цієї інформації, значить, воно може бути до де-факто, значить, виключно за тиждень. До цього ще, в принципі, так сказати, це можна переграти, перенести, значить, по якійсь причині. Дивіться, це повертаючись до власної організації. Що стосується можемо, не можемо, готові, не готові. На мій погляд, робота в ізольованому режимі – це більше про техніку, про здатність забезпечити енергосистему України без зв'язку з енергосистемами суміжних країн, достатню гнучкість, достатню швидкість реагування на збудження. Ну і, власне, довести, значить, і сам факт самодостатності, і провести низку метеорологічних замірів, які покажуть і швидкість реагування системи на зміни навантаження, і, відповідно, чи мінялись показники, ключові показники якості електричної енергії. Але в той же час, от фахівці, знову ж таки, енергетики, вони кажуть, що насправді, коли у нас максимальне навантаження, так, взагалі споживання зростає дуже швидко, там, на мегават і так далі, і більше. І в даному випадку, тобто, наші енергоблоки, заявляють про те, вони можуть невчасно спрацювати. Чи ви погоджуєтеся от з такими речами, наскільки це може все ж таки додаткову таку проблему спричинити для нас? По-перше, профіль добового споживання, він є досить таки вивченим, і зібрана величезна статистика, яка, розуміючи температуру навколишнього середовища, значить, з максимально великою точністю можна спрогнозувати, який профіль буде в ту чи іншу годину доби, значить, того чи іншого дня. Значить, коригування. Тобто виходить, такі заяви висловлюють люди, які не дуже знаються, так, на цій історії? Безумовно. Ну, чим відрізняється, умовно кажучи, 5 лютого від 6 лютого? Температурою повітря по різних регіонах країни. Значить, НЕК «Укренерго», оперуючи моделлю, прогнозною моделлю по території України, розуміє, в яких регіонах яка температура, розуміє, значить, які профілі буде і вплив на профіль загальнодержавний формуватися, значить, тим чи іншим регіоном країни як функція від температури зовнішнього середовища, і дуже точно прогнозує профіль, який, безумовно, є змінним, значить, з яскраво вираженими ранішнім і особливо вечірнім максимумами.
От. І, відповідно, робота, наголошую, збалансована робота енергосистеми, вона відбувається кожен день, кожної миті, кожної години. Тому, власне, з цієї точки зору для диспетчера нічого не зміниться. Да, в нас є фізичний зв'язок з Російською Федерацією, є фізичний зв'язок з Білоруссю. З Білорусі на сьогоднішній день іде імпорт, який Володимир вже згадував, значить, на сьогоднішній день, мабуть, не дуже і треба. Він, власне, на мій погляд, свою функцію виконав, коли факт наявності імпорту. А чому тоді йде? Чому йде? Тому що, по-перше, немає офіційної заборони на значить, якщо немає заборони, хай проходить. Якщо немає заборони, то, відповідно, як логічний наслідок конкурентного середовища, хтось іде, виграє перетин, значить, домовляється за обсяг, якщо там є економіка, купує в суміжній країні, значить, привозить сюди, продає, значить, точно економіка присутня навіть при цьому РДНі. От. І єдине, що може зробити НЕК «Укренерго», це керуючись порядком, який, до речі, поки що не затверджений, і, власне, це є однією з задачею регулятору цей порядок затвердити, значить, він, керуючись цим порядком, може обмежувати в певні години обсяг імпорту. От, власне, системний оператор НЕК «Укренерго», який відповідає за безпеку постачання, значить, в цілому по державі, він, значить, може вносити зміни в графік імпортних поставок, значить, якщо для цього є фізичні обмеження. Але в цілому заборонити імпорт, ну або його дозволити, це парафія регулятора на сьогоднішній день. Якщо заборони немає, відповідно, є гравці, які його заводять. Тут нічого не зробиш, ринок. Зрозуміло. Пане Володимире, а як ви ставитеся взагалі до критичних моментів щодо з'єднання з енергетичною європейською системою ENTSO-E? Тому що в даному випадку, от якщо говорити про конкурентний ринок, начебто все-таки в даному випадку ми будемо повноцінно з'єднані, якщо ми приєднаємося в наступному так році, і з'явиться більше конкуренції, зокрема на ринку електроенергії. Наскільки ви погоджуєтеся з цим ще недоконаним так фактом? Ну, по-перше, хотів би сказати, що пан Юрій дуже чітко обмалював ту картину, яка пов'язана з синхронізацією ENTSO-E і роботи системи в ізольованому режимі. Єдине, що хотів додати, що також потрібно мати і ресурсне забезпечення. Сама ж компанія «Укренерго» надавала ці умови, це має бути накопичено на складах 1 мільйон тонн вугілля, і забезпечено в піковий режим теплових станцій 8 гігаватт, і інші умови. Щодо інфраструктури, до речі, пане Володимире, у цьому ракурсі. Насправді, нам вже треба і думати про те, щоб розвивати нашу інфраструктуру, тому що вона, ми розуміємо, що не першої давності, так? Будувати нові лінії і так далі, підстанції. Наскільки це опрацьовується зараз? Ну, це опрацьовується. Якщо б це не було опрацьовано, то тоді питання би взагалі в синхронізації не стояло на порядку денному, оскільки ви знаєте, що відповідний дозвіл і сертифікацію дала не тільки компанія, «Укренерго», але енергетичний секретаріат енергетичного співтовариства, який дозволив проводити даний тест, значить, і також інфраструктура 100% готова, чи як ваші слова транслювати? Теж саме це і зробив, значить, тому, в принципі, єдине, що наскільки воно готова, я думаю, що воно в цілому готова, але певні експеримент продемонструє якісь там, можливо, там слабкі місця, які потрібно ще підсилити протягом наступного року, щоб вже на 23-й рік вийти повністю готовим і працювати в ізольованому режимі не 3 дні, а працювати вже постійно. Але знов-таки, якщо виходити з технічного питання, тут менше проблем, більше проблем – це питання маркет каплінгу, тобто відповідність правилам ринку європейським правилам ринку нашому. Європейські трейдери приходили до нас, а не виходили потім, прийшовши одного разу, правда? Ці правила вони на сьогодні не суміжні, да? Тобто, якщо ми зараз
зараз об'єднаємося, то, по-перше, так сказати, мало хто з європейських трейдерів захоче, наприклад, продавати нам електричну енергію, оскільки ціни у нас регулюються в багато в чому там в ручному режимі, весь час міняються правила. А з іншого боку, можуть більше купувати з України, тобто ціни почнуть поступово вирівнюватися, і це, так сказати, буде достатньо потужний удар по нашим споживачам, оскільки чи готові наші споживачі на сьогодні цього. Зрозуміла вашу позицію. Для збільшення цього втричі, наприклад. У нас дуже мало часу залишилося. Все-таки от на завершення, якщо ми обговорювали сьогодні енергетичну тематику, так, наскільки взагалі всі ці так плани наші, вони, зокрема, впливають і на кадрову політику? Тому що в даному разі ми вже обговорили, що вже не раз там ДТЕК намагається сунути членів НКРЕКП. Далі зараз питання з Укргідроенерго. Скажіть, будь ласка, про що все це свідчить, пане Юрію? Скажіть, будь ласка, хто ще є? Хто наступний, як то кажуть? Це, мабуть, швидше питання з області спрогнозувати розвиток подій. Якщо дуже коротко, так? Чого хочуть досягти, насправді? Так? Поставити своїх, так? Я можу сказати лише і прокоментувати якийсь конкретний випадок. Якщо ми кажемо про НКРЕКП, то об'єктивно давайте визнаємо, що знайти розумний баланс і забезпечити ефективне регулювання в галузі, комісії поки що не вдається, об'єктивно. Тому що ми зараз з вами сьогодні дискутуємо про те, яку хто поведінку проводить, хто з ким вступає в змову, і оперуємо виключно припущеннями. Тому що до Укренерго це може теж дійти? За секундочку. Так от, чому ми оперуємо припущеннями? Тому що ми аналізуємо, ми дивимося на ту інформацію, яка є для нас доступною, і намагаємося зробити висновки. В комісії вся інформація як відкрита книжка. Вона єдиний орган, який бачить, хто себе поводить, як себе поводить, з якими цифрами, в які періоди дня, доби, тижня чи місяця, і їм робити висновки легше. Наскільки це небезпечно зняти зараз от можливість того, що хочуть зняти там деяких членів НКРЕКП? Укренерго, можливо, це може зачепити, так? Укргідроенерго. Мабуть, про ефективність того чи іншого рішення можна говорити виключно, коли подивитися на результати роботи тих людей, які працювали до, і тих людей, які потенційно можуть працювати після. І в разі, коли... А ви як оцінюєте? Я як оцінюю? Я оцінюю так, що в комісії надали доручення, причому вже не перший, не другий, навіть не п'ятий раз, взяти ситуацію під контроль. В них, на мій погляд, є всі абсолютно передумови, шанси, карти на руках для того, аби дійсно, не випустити ситуацію з-під контролю і не призвести, до розбалансу. Скористаються, як кажуть, честь і хвала, молодці. Добре, дякую вам велике. Пане Володимире, теж вдячна, що були з нами на скайп-зв'язку. Я ж нагадаю, спілкувалася з керівником енергетичних програм Центру Разумкова Володимиром Омельченком. Також на студії був член наглядової ради «Укренерго» Юрій Бойко. Прощаюся, до нових зустрічей.